Розпочинаємо церемонію нагородження учасників та призерів відкритого турніру Київської обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо» категорій «Пре-бронза», «Бронза», «Срібло», «Золото», «Еліт-мастер». Церемонію нагородження проводять директор універсально-навчального спортивного комплексу «Льодограй» Штефан Ігор Петрович та кандидат у майстри спорту по фігурному катанню, головний тренер по фігурному катанню універсально-навчально-спортивного комплексу «Льодограй» Савченко Андрій Вікторович. Категорія «Пре-бронза», вік 6-8 років. Третє місце. Лученко Єлизавета, місто Біла Церква. Призове друге місце отримує Коваленко Анна, місто Біла Церква. Почесне перше місце отримує Коцюба Мирослава, місто Біла Церква. Вітаємо наших переможців. Наші юні зірочки. Категорія 6-8 років. Хлопчики змінюють наших дівчаток на п'єдесталі. Друге місце. Синельников Ілля, місто Київ. Вітаємо переможця. Почесне перше місце отримав Деркачов Дмитро, місто Київ. Ось вони, юні, усміхнені, наше майбутнє фігурного катання. А ми продовжуємо церемонію нагородження категорії «Пребронза», вік 9-12 років. Запрошуємо на п'єдестал
Гаврик Софію, місто Біла Церква. Друге місце. Почесне перше місце отримала Рудик Ірина, місто Житомир. Неперевершені хвилюючі моменти. Церемонію нагородження продовжує категорія бронза. І перше місце отримує наймолодша учасниця цієї категорії Ольга Стельмах, місто Київ. Маленька наша зірочка, дякуємо за прекрасний виступ. Злетів тобі у твоєму красивому виду спиді спорту, фігурному катанні. Продовжуємо церемонію нагородження. Вік дівчаток 6-8 років. Третє місце. Німчинська Кіра, місто Київ. Місце отримала Ракоча Марія, місто Біла Церква. Перше почесне місце присуджено Ярошенко Яні, місто Київ. За участь у турнірі нагороджуються Соколовська Олександра, місто Київ. Жулінська Поліна, місто Київ. Церемонію нагородження продовжуємо. І на п'єдестал виходять наші юні фігуристи, наші хлопці віком 6-8 років. І друге місце у турнірі присуджено Владимирову Олегу, місто Київ.
перше місце отримав Стецюк Валентин, місто Біла Церква. Спасибі вам, хлопчики, за красивий вид спорту. Сьогодні ми всі могли отримати велике задоволення. Нехай вам щастить. А ми продовжуємо церемонію нагородження в категорії бронза. Вік 9-12 років. Почесне третє місце присуджено Кряховій Емілії, місто Біла Церква. Друге місце присуджено Андрійчук Марії, місто Біла Церква. Почесне перше місце отримала Макаренко Юлія, місто Біла Церква. За участь у турнірі нагороджується Прилєпа Марина, місто Житомир. Дякуємо юним спортсменам. Ми вами гордимося. А ми продовжуємо церемонію, продовжуємо і ще раз продовжуємо. І так, категорія срібло. На п'єдестал запрошується дівчатка віком 6-8 років. І у цьому поєдинку перемогу отримала Башинська Евеліна, місто Житомир. Почесне друге місце. Почесне перше місце отримала Хоменко Марія, місто Біла Церква. Хвилюванню немає меж. Але які щасливі й усміхнені наші спортсменки юні. Бажаємо вам великих-великих перемог. Продовжуємо церемонію нагородження. Вік 9-12 років. Почесне третє місце на турнірі завоювала Остапенко Вероніка, місто Житомир.
Друге місце здобула Таланчук Марина, місто Біла Церква. Перемогу в цій категорії здобула Шаулка Марія, місто Біла Церква. Грамоту за участь у турнірі отримує Пазюк Дар'я, місто Біла Церква. Самі найкрасивіші дівчата у нас на Україні, самі найкращі спортсмени, нехай вам щастить! Продовжуємо церемонію нагородження. Категорія золото. Третє місце отримала Попель Марія, місто Біла Церква. Друге місце виборола Коденко Христина, місто Житомир. Переможницею в категорії золото і перше місце Дем'янчук Катерина, місто Біла Церква. Ось вони, наші золоті дівчатка. Продовжуємо церемонію нагородження. Категорія «Еліт Мастер». Третє місце присуджено Івановій Анні, місто Київ. Друге місце виборола Стельмах Анісія, місто Київ. І перше місце присуджено Бичковій Віолетті, місто Київ. Грамотою за участь у турнірі нагороджується Біла Марія, місто Київ.
Ось і закінчився відкритий турнір Київської обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо» різних вікових категорій. Кожен з присутніх отримав масу задоволення, масу хвилюючих моментів. Хочеться побажати нашим дітям мирного неба, успіхів і всього самого-самого найкращого, щоб це були не останні нагороди в їхньому житті. Хай вам щастить!